Україна не продає електроенергію у Румунію та Молдову, а навпаки імпортує, зокрема для Одеської області. Про це заявив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. За його словами, електрику розподіляють рівномірно по всіх населених пунктах. В якості прикладу Кіпер навів Ізмаїл. За його словами, там за рахунок імпорту з Молдови можна було б не виключати світло взагалі. Але цю електроенергію передають на інші населені пункти, тому відключення світла є навіть в Ізмаїлі. Також голова ОВА додав, що через аномальну спеку часто ламається енергообладнання. Через це збільшується відключення світла. Сьогодні дійсно ми дуже багато електроенергії імпортуємо для того, щоб забезпечити хоча б якусь частину додаткових ресурсів. Я технічно з'ясовував, наприклад, якщо з Угорщини купувати електроенергію і заганяти її через наше Закарпаття, да, технічно дуже важко загнати електроенергію аж до Одеси, тому що і підстанції є розбиті, і технічно є коло, яке крутиться електроенергія, і ці питання важкуваті. Але зараз багато над цим працюють, зараз дуже багато йде газопоршневих установок, ми в Одесі ставимо, в місті там, наприклад, щоб котельні закрити, щоб закрити інші для людей необхідні станції, там необхідні процеси, щоб можливо було би зменшити споживання цієї електроенергії і дати більшою населенню. Навіть дату той же самий Ізмаїл не розуміє, чому в них взагалі з Молдови заходить електроенергія, а в них також є обмеження, якщо вони не в нашому кільці. Але в будь-якому випадку гонимо від електроенергії сюди, щоб забезпечити більше навіть ту Одесу, і їх також відключаємо, хоча вони навіть не в нашому кільці. І їх взагалі можна було відключати за рахунок імпорту, який ми беремо з Молдреса, з Румунії, які беремо для того, щоб вони могли взагалі не відключатися. Але ми також по графіку обмежуємо.